4 березня 2015 року на черговій сесії Хмельницької міської ради у порядку денному питання щодо зміни цільового призначення для понад півсотні земельних ділянок обласного центру. Серед них і об'єкти природно-заповідної зони. Екологи та громадськість міста вимагають не приймати рішення про забудову зелених зон, адже воно порушує екологічне і містобудівне законодавство. Однак депутатський корпус все ж проголосував за відповідне рішення. У відповідь обурена громадськість подала позов до Хмельницького міськрайонного суду про скасування рішення сесії. Сесія міської ради завуальовано прийняла рішення про те, щоб розібрати, розтягнути ділянки зелені зони по місту, мотивуючи це тим, що ведуться зміни до генерального плану, якого ніхто не бачив, ніхто ніде, по суті, не знає, що це генеральний план і де він, цей генеральний план. Не врахували депутати і зауважень юридичного відділу міськвиконкому. У його висновку чітко зазначено, проект рішення не відповідає вимогам чинного законодавства України в частині оновлення генерального плану. Також не врахували і думку громадськості. Відбувалася зміна цільового призначення ділянок без обговорення громадськості, без врахування екологічних факторів, які ми на сьогодні маємо в місті, без дослуховування до думки науковців стосовно цього питання. І тому ми вважаємо, що це рішення є незаконним, воно шкодить нашому місту. У судовій тяганині екологи і активісти залучилися підтримкою екс-депутата Хмельницької міської ради Володимира Швеця. Саме він на засіданні березневої сесії намагався пояснити обранцям, що діють вони протизаконно. Однак, каже, того дня переміг не здоровий глузд, а бажання швидше закінчити засідання. При розгляді таких питань міська рада 6-го скликання ніякої аргументації за не висловлювала. Єдина аргументація була така: давайте швидше голосувати. Ніякої контраргументації на ті доводи, які висловлювали, до речі, три кандидати наук були на сесії. Це Виговська, Казімірова і Миронова, і мої аргументи, вони ні до чого не привели. Єдиний аргумент, я ж кажу, кілька разів: Костянтин Іванович, хватить обговорювати, давайте швидше голосувати. На перше судове засідання відповідач, себто представник міської ради, чомусь не з'явився. Про причини відсутності суд не повідомили. Слухання справи перенесли. Причина – відсутність одного із представників громадськості, які виступають на боці позивача. Наступне судове засідання призначене на 13 листопада. Надія Драганчук, Юрій Чорний для інформаційного випуску.